утворюються затори та можуть статися ДТП. Водій Олександр Денисенко каже, у місті на деяких перехрестях під час відключення електроенергії не працюють світлофори, зокрема в години пік. Дуже важко їхати, особливо в час пік, коли не працюють світлофори на складних перехрестях. Не завжди, але іноді зустрічаються патрульні, які регулюють рух, але замало. На недостатню кількість регулювальників на дорогах скаржиться і водій Віталій Вілесов. На сьогоднішній день бачив тільки на перекрестці Гагаріна, а так більше ніде. Головний інженер Запоріжміськсвітла Сергій Ращепкін пояснює, частину світлофорів під час відключень електроенергії заживлюють від генераторів. Інша ж може не працювати через технічну несправність. На теперішній час визначено 23 першочергових світлофорних об'єкта, які повинні працювати цілодобово. По цим об'єктам ми виконали прокладання другої лінії електроживлення, але за того, що різні ТП «Запоріжжяобленерго» включають в одну і ту ж чергу, тому ми вимушені на деяких об'єктах встановлювати генератори. У нас два проблемних перехрестя – це Соборна Українська і Соборна Металурга. Тому от на цих двох об'єктах ми ставимо генератори. Нині ж на придбання пального для цих двох генераторів витрачають близько 30 тисяч гривень на місяць, каже Сергій Ращепкін. По вот этим 23 объектам по місту планується встановити інвертори з акумуляторами, які допоможуть налагодити живлення цих світлофорних об'єктів в незалежності від черги відключення трансформаторних підстанцій. Ці кошти планується виділити з місцевого бюджету. Це приблизно на виконання цього комплексу робіт приблизно біля 7 мільйонів гривень. За червень у Запорізькій області сталося майже 400 ДТП, каже начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області Артем Фурманов. За його словами, аби уникнути аварій під час вимкнень світлофорів, регулювальники працюють на 14 небезпечних перехрестях. Якщо вимикає живлення і генератор там не встигають привести, регулювальники нас реагують. Тобто у нас є, ми бачимо черги відключення завчасно. Якщо у нас один світлофорний об'єкт вимикається, там працює генератор, а в цей час в іншому боку міста виключається світлофор, то у нас вже наближені наряди патрульної поліції, і вони будуть реагувати та регулювати дорожній рух, поки не привезуть і не встановлять генератор. Найчастіше це проспект Металургів, Соборна Українська, великі перехрестя, на яких водії губляться. Ганна Давидова, Максим Савчук, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.